Ну чого ти? Стоїш в коридорі не закритого мною гештальту. Ми вже вичитані обоє. Як статті на газетних шпальтах. Наш неспокій уперся в стелю. Від тривоги дрижали люстри. Я думками себе гамселю і блукаю. Мов Заратустра. Ну і ти повернувся з ночі. Щоб з дороги помила ноги. Я заклеїла душу скотчем. Так і знала, що ненадовго. Але скільки написано творів і пісень, і створено танців завдяки отаким коридорам і таким, як от ти, обранцям.